Здравствуйте, меня зовут Виталий Дикий, это мой канал Дикий Лайф и программа Дикий Лайф. Благодарю, что вы со мной. Пожалуйста, подписывайтесь. Как всегда, у нас интересные гости. Я с большим удовольствием представляю известного украинского политолога Сергея Годного. Сергей, здравствуйте. Витаю. 30 лет независимости Украины. Есть над чем задуматься, о чем поговорить. Я не знаю, там, в общем-то, какие-то провести параллели. Давайте этим и займемся. Скажите, пожалуйста, вот то, что происходит в Украине за 30 лет, Я понимаю, что многие кто был у власти, власти говорит о каких-то там шагах вперед. Но большинство українців, і это не з секретом, считают, что это процес потерянного времени. Може бути я ошибаюсь. Ну, чесно кажучи, знаєте, якби 30 років тому людям розповіли, що ми будемо найбіднішою нацією в Європі, що у нас на території України. Буде точитися війна, що ми втратимо свої території, що більше 10 мільйонів українців будуть змушені працювати за межами своєї держави, що півтора мільйони українців будуть просто фізично на межі виживання через те, що в них не вистачає коштів на харчі. Про те, що 13 мільйонів чи 14 мільйонів за різними підрахунками будуть вважати 10 тисяч гривень, тобто менше 400 доларів, це достойною заробітною платнею. То я думаю, мало би хто пішов би на той референдум і проголосував би про незалежність. Мені так чомусь здається. Це, це дуже прикро констатувати. Року, так? Прикро констатувати це. Знаєте, мало хто би сказав би, що да, дійсно, ми за таку саме незалежність. Ми саме таку незалежність хочемо. Ми ж давайте згадаємо з вами, що нам розповідали, що ми там п'ята чи не шоста економіка в Європі, що ми там за 10 років, пан Кравчук, до речі, да? який зараз переймається примиренням України по факту, да? ніби. To. Але е, він ж говорив, що за 10 років ми станемо чи не провідною країною Європи, світу всього, що в нас такий величезний потенціал. Да, я пам'ятаю, як він говорив, що ми достигнемо рівня Франції, навіть перемовину. Ну, ми пили... перепливімо пили... Францію, да, ми пам'ятаємо ці підрахунки, ми пам'ятаємо, я ще тоді був. Юний, доволі юний, але чудово пам'ятаю, ці листівки порівняння України, Франції, Британії. Ну, ми мали величезний потенціал. Ми були я скажу так, найрозвиненішою країною пострадянського простору. По У Нас рахунку. було і 52 мільйони. У Нас було і 52 мільйони. На сьогоднішній день ми не знаємо навіть кількість, яка кількість українців, але цифри приблизно про людей, які перебувають за межами України. Ми вже з вами знаємо, ми вже з вами розуміємо. Ну тому знаєте, тому ситуація така, що нам немає чого святкувати. Ну мені чомусь так здається, немає чого святкувати. Можливо, лише у виключенні того, що знаєте, так відзначити річчя для того, аби ну принаймні, не перетворитися в націю, яка живе за принципом, що знаєте, дурнів нічого не вчить їхні помилки нічого не вчать нам потрібно робити роботу над помилками визначати напрямки. Ми за 30 років навіть знаєте не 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 окреслили яку ми україну будуємо ну от вам відомо яка буде україна при цьому президенті чи при наступному президенті я думаю, що йому неізвісно. і йому самому невідомо? Знаєте, тому що ну якщо ти, наприклад, якщо приходити так з точки зору людини, там любителя точних наук або там якогось інженера, якщо ти коли щось будуєш, будинок так, то ти повинен проект подивитися будинку. Для чого цей будинок? Які він буде плани виконувати? Які він буде завдання виконувати? Скільки людей буде мешкати в цьому будинку? У нас цього взагалі нічого немає. У нас є тільки знаєте таке запевняння, Ви вірте, що все буде добре. Ну, знаєте, є люди, які готові вірити за різними підрахунками соціологів. Таких людей близько, знаєте, в Україні близько 5-8 мільйонів. Оце приблизно виборці, які голосували постійно там за Зеленського, потім вірили спочатку в Порошенка. Ну і за всіх, за всіх президентів, які вірять в те, що щось буде, хтось прилетить друг волшебник в голубому вертольоті. Сергій, як ви вважаєте, чому так в Україні відбувається, що практично президент займався в першу чергу тим, що пытався усилити своє своє влияння і свої повномочі розширити. Тобто займався напряму узурпацією влади, в той менше степені. Втічні в, в меншій мірі погоджуюся з вами. Знаєте, чому мені здається? Це тому, що з э, самого початку творення української держави. Наші батьки-засновники, скажімо так, да вони зробили велику помилку. Вони залишили цей інститут цього інституту. Взагалі на моє переконання в Україні не потрібно. Ми повинні розвиватися, були би як парламентська республіка, виключно парламентська, без ось цього такого анахронізму, без цього апендекса. Інститут президентства. Ми інститутом президентства, не визначивши його місце в системі розподілу гілок влади, ми заклали небезпеку, того що він захоче узупувати все. Зрештою, так і відбувається. Цей президент, після того як він отримав монобільшість, він в принципі виконує все для того, аби одноособово керувати державою, не розуміючи, що одноособове одноособове, одноособове управління це є одноособова відповідальність. У нас просто немає за всю історію України за 30 років прикладу, коли президент за щось відповідав. Порошенко ні за що не відповів. Ми об этом багаємо адільно, але я хотів би спросити вас, скажіть, от будь-який процес він має етапні плюси, і потім точку падіння. Скажіть, де произошла точка падіння в Україні? На якому президенті і була ли вона? Взагалі? Моє судження, що це відбулося під час так званої помаранчевої революції. Це той період, коли, в принципі, Україну просто зламали, Україну перетворили на державу, яка почала розвиватися в інтересах. Третіх держав ну мається на увазі е, ситуація, яка була після пізнього кучми. Ми пам'ятаємо, що Україна економічно мала непогані е, перспективи і непогані результати діяльності. Люди вперше можливо сказати так зажили більш-менш. Мали якусь впевненість у завтрашньому дні, і саме тому Україна, яка теоретично тоді розглядалася нашими теперішніми східними партнерами, Китаєм, зокрема, розглядалася якось той місток до Європи, це не входило в плани наших британських теперішніх партнерів і американських партнерів, які здійснили сприяли здійсненню Україні державного перевороту, тому що ну я вважаю, що третій тур президентських виборів, ну це взагалі це нонсенс, і з того моменту. Україна почала рухатися, знаєте, за принципом неправової держави. Но деякі аналітики говорять, що самі процеси э, негативно начались як раз з акції Україна без кочівмі. Памнитеся? Ну це початок, коли почали домай, да, фітатися з тої ситуації в державі. І тоді з'явились іноземні агенти впливання, і в Україні, е, э, приобрело нове качество, знаєте, любити родину за чужі гроші. У нас очень много за час людей, які люблять Україну неймовірно і являються какані називаються патріотами за деньги інших стран. Це називається приватизація терміну патріотизм, знаете, а по факту дискредитація, тому що порядна людина себе патріотом зараз ну, назвати по великому рахунку не може, тому що патріот це синонім людини, котра ніде не працює, голослива. І знає кричалки, і готова прийти на будь-яку акцію за гроші. Скільки там? Дві години, три години, мітингувати проти всього. Ось це є патріот. А ще патріот це той, хто може вбивати своїх співгромадян. Прикриваючись гарними лозунгами з недавнього часу, патріотом стала людина, яка любить Адольфа Гітлера. Це теж патріот України, яка зневажає все, що було радянське, все, що було здобуто нашими батьками ну, нашими попередниками. Зрештою, нічого сама зрештою не збудувавши. Тут я процитую класика, да навіть собачої будки не збудувавши, починає диктувати, в якому напрямку має рухатися країна. І обов'язково, після того як всі її потуги завершаються повним фіаско, має зібрати речі і поїхати на зароб... Обітки, десь там в Норвегію, в Швецію, в Польщу, в Німеччину без, без різниці. І звідти розповідати, яким чином потрібно тим, хто залишився тут любити Україну. Ну от так у нас вообще в стране существует два разных поняття: Это символізм, і то, що как би, на глазах, і то що в душе. Откровенно говоря, вот это меня и пугает. Тут недавно начались разговоры активные о том, что нужно проводить неочередное заседание. Это касается изменений в закон о большом гербе Украины. Прям очень актуально. Я понимаю, что это подвязано по 24 августа. Перед эфиром мы с вами обсуждали историю в Херсоне. Я хотел бы, чтобы вы свою точку зрения по этому вопросу высказали, так как это касается не только Херсона, но и основных городов-миллионников, где местная власть тратить огромные деньги на символизм. Ну, справа в тому, що це величезні кошти для держави, де перепрошую пенсіонери силовики повинні мітингувати перед Верховною Радою для того, аби свої кревні гроші витребувати в когось для того, аби знаєте, ну просто отримати те на що заслужили. 11 мільйонів на флагшток за мою інформацією, саме стільки коштував в сусідньому Миколаєві флагшток. 11 мільйонів гривень. Ну це не малі гроші на сьогоднішній день для голодної країни. Але так дійсності в Херсоні. Ось остання інформація він впав. Добре, що нікого, як то кажуть, не нікого не понівичив, але, зрештою, понівичив, перепрошую, серця багатьох людей, тому що ну символ, величезний символ, я думаю, що. Цього символізму до Дня Незалежності буде чимало. Це для того, аби зрозуміти в якому напрямку ми рухаємося. Що я пов'язую ось цей символізм, який розгорнула наша зелена влада зараз в Україні, перш за все з бажанням розпиляти бюджет. Я не пов'язую це з якимись знаєте, там мріями там, про те, аби там звеличити Україну. Ну це ж смішно за довжиною, як то кажуть, висотою флагштоку визначати наскільки ми любимо Україну. Мене флагштоки не примушують і. Не, не, не зупинять, наприклад, в якійсь любові до України, бо для мене Україна це моя сім'я, це мої близькі, це мої рідні, ну, це моя батьківщина. Ну от Зараз ми маємо, ті, то кажуть, те, що ми маємо. Зрештою. Хто буде за це відповідати? Да ніхто. Ніхто при цій владі не буде відповідати. Перевісти вітер. Проділки Путіна, диверсія, диверсія там не знаю кримських партизан. Ну, все що завгодно надумають. Або зрештою, знаєте, зроблять ще якийсь інформаційний прецедент для того, аби це все перебити, як то кажуть, пере, знаєте, забулося в пам'яті в пам'яті українців, тому що ну наша влада живе з реальним мисленням. Вона ж живе від серії до серії. Зараз нам приготували таку гарну серію до Дня Незалежності за наші ж кошти. Хочу нагадати, що ці 5 злишком мільярдів, які витрачалися на. Так звані інфраструктурні проекти, ми вже побачили один з них. Це гроші, які розподілялися без тендерів. Хочу нагадати те, що те, що відбувалося на майдані, нещодавно ось пов'язане з підготовкою до зйомок фільму. Це знаєте, зйомки фільму, які мала проводити компанія «Товариство з обмеженою відповідальністю з уставним фондом 10 тисяч гривень, яке виграло 10 мільйонів тендер у Міністерства культури та ось цієї та масової інформації. Ну, от, от в принципі так. Просто пиляють нахабно кошти для того, щоб, знаєте, збагачуватися, для того, щоб приготуватися до предших можливо, выборчих компаний. Один із факторів, я вот напомню, у прошлому солнечную Верховного Совета прийняли рішення український флаг помістити під стекло. То есть купили тумбу, положили туда флаг, сделали стеклоянное обрамлення и все это оказалось стоит 40 тисяч доларів, полтора миллиона гривен. Ну так. От так, а пам'ятаєте? Ти... <свят> <як це мається? свят> ну от бачите, я ж кажу, коли наша влада, коли сьогоднішні хлопці прийшли до влади і зайняли свої кабінети в вулиці на Банковій, вони, вони були дещо, знаєте, такі сором'язливі. Пам'ятаєте, фото з шаурмою на фоні заправок. Але апетит приходить во время їди. І зараз ми вже бачимо і заміські будинки. І е, мільйонні тендери, які проводяться без тендеру, і відкрито, наприклад, на якихось ефірах представники офісу президента говорять, що а в чому проблема? В Німеччині теж є компанії, які без тендеру виграють е, підряди на будівництво тих чи інших доріг. Слухайте, так в Німеччині вони будують дороги, а не ляпають. Перепрошую, як в нас там в болото, ось це е, все, що все, що зараз, нібито буде називатися інфраструктурними проектами. Тому знаєте, не потрібно, як то кажуть, порівнювати е, дещо з пальцем. Як роблять як, як роблять наші можновладці, ми, зрештою, стаємо з вами свідками найбільш нахабного розкрадання бюджетних коштів, яке відбувається на фоні, знаєте, мінімальних показників економічних в державі. Мінімальних, тому що ну гірше мені здається, вже не було. У нас постійно згортаються різні. Проекти нас тільки влада кричить про залучення інвестицій, але притомний кожен економіст чудово розуміє, що в державу, в якій точиться війна, і йдуть бойові дії, політична відсутність політичної стабільності сюди, і корупція, зрештою, ну по великому рахунку, сюди ніколи в житті нормальний інвестор не залучить свої кошти, і це потрібно розуміти. І це міг, мав би зараз зрозуміти президент. Знаєте, з часом, але мені чомусь здається, що він все чудово розуміє, просто грає роль такого, знаєте, такого Собі президента своєрідного з артистичними такими нахилами по великому рахунку він вершинка тієї піраміди, яку сам же побудував, і в принципі зашкодити йому ніхто не може. Ну тому що ну а як політичними інструментами неможливо Всі інші будь-які неполітичні інструменти, ну це щось знаєте таке середнє з розгойдуванням політичної ситуації в країні, і воно межує з певним криміналом. А криминалы, как вы уже сами, разумеется, нас учурили патриоты. Сто процентов. Кстати, о аппетите, который приходит во время еды. Я помню, когда президент нынешний баллотировался, был кандидатом, он говорил, что он не понимает это вот разбрасывание деньгами. Помню, даже первый парад уже в статусе президента он как бы там деньги перевел военнослужащим. А сейчас же наоборот, он как бы стремится к символизму Деньги на процессы, связанные с парадами. Вот сейчас в Києві ми наблюдаем з этой картиной. Многие люди этого не понимают, потому что считают, что это сильно роскошно для такої бедной страны. А как вы к этому относитесь? Ну, я в самого початку говорив, що я не на часі мене з знаете, на первое время чумы. Зрештою, ну тут багато таких символічних речей. Наприклад, ну от ми будемо вихвалятися літаком мрія які ми не будували, які будували в тій державі, яку ми зараз декомунізуємо і вважаємо чимось поганим і злим. Ми будемо по як будуть ті танки, які не будувались при цьому президенті. Зрештою, і при попереднику його теж не будувались, тому що це реконструйовані і ще й питання чи до нормального стану реконструйована бойова техніка. Зрештою, якщо вже так на те пішло, то вона певно потрібна нас. Сході країни, бо в нас же ж влада кричить постійно, що хтось нападе на них. Ось але вона тут всередині це витрати величезні на вишкіл військовиків, які повинні не стрільбою займатися. Знаєте, не там бойовими навчаннями, а саме ж цим шпаціруванням по хрещатику. Ну і багато іншого. Але я тут погоджуюсь з експертами, з колегами, котрі проглядають в подібних заходах підготовку Зеленського до можливих дочасних виборів, які, в принципі, або на осінь, або на весну вже назріли. Не дивно, що зараз так доволі часто оприлюднюються соціологічні опитування, де показують, що Зеленський нібито безальтернативний. Тут я погоджуюсь, що на даному етапі він ще може переобратися на другий термін. Але тут багато. Поточних питань, бо на момент обрання він повинен буде скласти з себе повноваження від відійти так передвиборчої кампанії від управління державою. Тут повинен буде управляти спікер. Наскільки мені відомо, але знаєте, влада ж ніколи не грала по правилам. Ця принаймні, влада вона з самого початку ми дозволили суспільству, дозволило. Знаєте, так не зважати на те, що вони е, некомпетентні, вони не знають, не керуються законами в своїй діяльності. Ну, ми це списували на те, що вони не підготовлені. Слухайте, ну якщо медведя можна на велосипеді навчити їздити, то я думаю, що людину, яка ну притомна принаймні не імбіцил, їй ж можна вивчити законодавство, я впевнений, що Зеленський і його команда. Чітко орієнтується в конституційних нормах, законодавчих нормах. Так там є фахові юристи, які теж розуміють. Але вони вроблять вигляд, що для них закон не писаний. Тому, тому ми повинні з вами готуватися до того, що зараз буде якась ротація у владних кабінетах. Можливо, це саме з цим і пов'язані величезні витрати за наш кошт, величезні витрати для того, аби одна людина, вдумайтесь, одна людина покрасувалася на ось цьому параді. Ну, от, в принципі, в принципі, ось так. Але я не, не виключаю, що знайдеться якийсь відсоток, невеликий відсоток українців, які будуть всіляко вітати э, цей парад, будуть скаже, будуть говорити, що ну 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 погано ж, ну дуже ну, гарно, ми ж маємо чим гордитися. Замість того, аби робити Перше время чуми. На самом деле мене очень сильно поражає. Я помню, Володимир Савич говорив о том, що перше, що обіспокоїти це окончание епохи бідності. Но ну, я так понимаю, что она лишь только набирает оборотов. И, честно говоря, вот, э, во время таких процессов у меня возникает вопрос: а почему українець живет І И тенденция продолжается? Потому что в правительстве дураки дилетанты или какие-то другие объективные причины? Ну, все дуже елементарно просто: як закон фізики. Якщо хтось біднеє, то хтось богатеє. Ну, давайте робити висновки: хто богатіє, давайте будемо дивитися. Їм дуже вигідно, я зараз говорю про владу. Не вірити в те, що українці бідніють, їм дуже вигідно, і вони придумали собі такі, знаєте, жупили. І вони говорять про це кругом, що українців багато не з незадекларованих доходів. Саме тому вони будуть намагатися, нібито вивести ці доходи з тіні, називаючи це все боротьбою з олігархами. А для олігархів вони списують борги, вони списують. Ну, ми ж ми ж знаємо про що про що ми з вами. Будь-які преференції, будь-які преференції, будь преференції в цьому напрямку. Олігархи натомість забезпечують їм а, безпосередньо лояльність їхніх засобів масової інформації. А нелояльні засоби масової інформації тавруються якимись там агентами, закриваються. Кстати, кстати, вот очень актуальний по-моєму единственный президент, который так відкрито розправляється средствами масової інформації, которые йому не угодны. Дивіться, Хотя такого за... не дозволяв собі. Ніхто президент президента не, не позволяла та такого правда. ніхто не дозволяв. Такого не дозволяв собі. Ні Порошенко, незважаючи на всі претензії до нього, такого не дозволяв собі Янукович. Ну а про попередніх президентів мені здається, що. Чим чим далі зараз да до, до ближче до нашого сьогодення, тим більше президент, як кажуть, відривало відривало їм башні, і вони починали чудити е, на поворотах все що завгодно. Тому так, що це можна об'яснити? Це, об це трусисть, Це просто система самосохранення? Дивіться, це персонально. Даже? Мені здається, що це персональні якості психіки людини. Ось даного так. президента. Знаєте, якась така апатія взагалі до критики по відношенню до себе. Ну і по великому рахунку, критику по відношенню до себе не всі люди можуть пережити. Деякі люди критику сприймають як сигнал для того, щоб щось змінити в своїй діяльності, зробити аналіз. Ну а деякі, як цей президент, Просто знаєте, я цього не чую, це вороги, ну і все інше. Це така вигідна позиція. В принципі, його до цього підштовхує оточення. Однозначно я в цьому переконаний, тому що це один із методів такі управління медійним простором знищення будь-якої альтернативи з одного боку, але вони йому тут роблять медвежу послугу, тому що відповідальність персональна за всі дії на ньому. Вони знайшли собі таку невеличку, ніби так громовідвід РНБО. Але ж ми та з вами розуміємо, і я думаю, що притомна частина глядачів розуміє, що РНБО це всього лише вигадка. Вся підписує президент, всі укази це його відповідальність. Я не знаю, тут можливо, не політологам потрібно і журналістам аналізувати, а там психоаналітикам, психіатрам аналізувати отаку боязнь і нелюбов критики цього президента, але вона є. Вона є, її потрібно визнавати. Я не знаю, як цей президент взагалі зможе, наприклад, після того як завершить свою президентську кар'єру, повернутися в артистичну сферу, тому що там теж не будуть постійно аплодисменти. Що касається смі, звісно, це удивляє, тому що такої української історії не було відкритого процесу такої вражди і ненависті. и таких антизаконных действий. Но ну, я думаю, что это аукнется через какой-то промежуток времени. Но вот что касается борьбы с оппонентами, это постоянно присущая история украинскому политику. Этот э, президент Зеленский не стал исключением. Он продолжает борьбу с теми, кого считает политическими конкурентами, как я думаю. А это чем можно объяснить? Ведь mm -hmm. он в свое время говорил, я на один термин, как бы там настрою рояль и буду заниматься искусством. Ну він ошукав. А піділ приходить в Рімії. Так, так біця, біця, біця. він шукав. Я впевнений в тому, що Зеленський навіть тоді, коли е, обіцяв нам ось ці всі, всі свої, все по пунктам, да, там, завершення війни, там кінець епохи бідності, кожен президент, е, епоху посадок. Все, що він обіцяв, він обіцяв і говорив тоді, проговорював, не, не намагаючись його і не збираючись його виконувати. Я в цьому переконаний. Це все робилося для того, аби здобути максимальну підтримку. Максимальну підтримку виборців. Зараз така така склалася, така склалася просто історична подія, історична ситуація в державі. Зараз він отримав, отримавши цю підтримку. він Зрозумів, що потрібно не займатися виконанням обіцянок, а займатися узурпацією влади, концентрацією влади в одних руках. В принципі, про це і говорив в одному з своїх інтерв'ю вже після відставки. Богдан для того він і був у нього керівником офісу президента. В одному з інтерв'ю Богдан сказав, що Зеленський його вони в окружені не вводять заблуждення м'як і говоря наших западних партнерів і дійствують так, як вважають нужно. Правильно я розумію? Так, справа в тому, що це вже, вже це і європейці. Про це відкрито вже сказав на своєму нещодавньому. В своїй нещодавній прес-конференції Лукашенко ну він прямо сказав, що Зеленського сприймають в світі як людину, яка дає обіцянки, і не збирається їх виконувати. Ну це ж рано чи пізно читається. Ну як то кажуть, пам'ятаєте, така приказка брехнею можна весь світ пройти, але назад не повернешся. Ось якщо ти ошукав в Парижі, наприклад, то відповідно ми це передбачали. Я як я сам як експерт про це говорив неодноразово в ефірах: про те, що якщо Зеленський не буде виконувати те, що він пообіцяв, та під чим він підписався. То наслідки будуть плачевні для нього, про нього і про ситуацію з Україною буду домовлятися без нього. До цього ми прийшли Домовленості про Україну і про північному потоку, і по ситуації на Сході. Ну зараз вже нас не просять, з нами ніхто не веде перемовини, наставлять перед фактом формула Штанмайера, імплементація в законодавство українське. І будьте мені добрим. Ось і все, тому так. А з приводу опонентів, знаєте, вони прибирають спочатку засоби масової інформації для того, аби знищити альтернативну точку зору, знищити можливість спілкуватися на широкий загал з суспільством, доносити свою думку. Ну, а далі прибирають найпотужніших гравців з оточення. Причому, знаєте, тут навіть питання не електоральне не електоральне, а смисливо. Ось тому, що ну я далекі від думки про те, що Віктор Володимирович, наприклад, на момент euh, того, коли відкрилося ось це переслідування, мав перспективу одразу на цей момент, мав перспективу виграти у Зеленську на президентських виборах. Ну, ми розуміємо, да є політика публічна, є політика непублічна. А ось як непублічна, менш стратегічна політика, він для нього був небезпечний, тому що це а зв'язки з Російською Федерацією, це е, своя позиція по всіх, е, виключно напрямках, зокрема напрямок. Що стосується там і сходу і напрямок і боротьби з коронавірусом, і багато багато інших напрямків. Ну і це людина, котра могла і може на сьогоднішній день навколо себе сконцентрувати всіх незадоволених, тобто всіх політиків, котрі себе вважають опозицією до зеленського. Ми чудово розуміємо, що довгий час перебування в політиці все ж таки якісь відповідні зв'язки із Юлією Тимошенко, хоча й ідеологічні розбіжності, і з тим самим Петром Олексійовичем Порошенком, який знаєте, вимушений був після звернення Ангели Меркель включити Медведчука в переговорну групу по сходу. Тому людина зрозуміла, людина з стратегічним мисленням, і людина, котра, знаєте, ну своєю діяльністю зарекомендувала себе як патріот України, як людина, котра державницької позиції дотримується можливо інших ідеологічних поглядів, аніж люди, люди, про котрих я сказав, але все ж таки про те, що Україна є і буде. Ця ж влада, вона ж не бачить Україну в майбутньому. Ми ж з вами чудово розуміємо, що якщо вони за два злишком роки не запропонували суспільству Україну там яку вони хочуть бачити, окей? Вони прийшли до влади на великих очікуваннях, і вони не запропонували діджиталізація. Що ще? Сергій, а я хотів вас спросити, а от ви ж знаєте, що Зеленський його кампанія. Близкие ребята к нему, соратники, они постоянно проводят э, «Украина-30» форумы, где обсуждают разные э, варианты в разных сферах, как будут продвигать страну далее. Э, все это выглядит достаточно смешно, комично. прикольно, комично, да, в стиле 95-го квартала, потому что то, о чем чё, о о там говорят, оно выглядит вообще как-то э, неспособным для жизни. Э, скажите, на кого это рассчитано и кому это интересно? И вообще зачем это власть? Это информационный шум. Це знаєте, такий фон і створення ілюзії того, що вони чимось займаються, знаєте, і про щось переймаються. По великому рахунку задумка непогана проводити подібного формату форуми, але на ці форуми повинні запрошуватися спеціалісти спеціаліст, експерти, а не чиновники. Знаєте, хотіли як краще, вийшло як завжди. Uh, ну Форуми це круто. Я не проти того, щоб були подібні форуми, ну, щось в форматі uh, там TED наприклад, там ну щось, щось, щось в форматі такому, знаєте, західному, uh, де презентації, де серйозні розробки, де різні платформи, де збираються експерти. Не залучені владою, а можливо на базі на цих платформах вони ну, залучаються. Це незангажирована еліце, которая ідеться мені. Але коли <реш> ти, ти дивишся на цей форум, і там в залі сидіть, там голова обов'язків. Олдержадміністрації заступники, начальники управлінь, кабмін. Слухайте, ну то це ну то, то чим це відрізняється від радянських часів? Чим це відрізняється від засідання ЦК КПСС? Но це імітація живої роботи. Це да, це імітація. Це такий фон, причому з воно не взлетіло в них з самого початку. Їм потрібно було цю ідею згортати, але вони її продовжують. Знаєте, вони продовжують все. Вони як мертву коняку тягнуть зараз ось цей проект е Україна. 30 як мертву коняку вони тягнуть ось цей свій кримський. Кримську платформу, яка зрештою стане антирекламою для них, бо це вже зрозуміло, найвищого представництва не буде. Хоча ідея і задумка сама по суті непогана була теж. І це такий непоганий був аргумент для того, аби зібрати людей, які дійсно сторонники або там прибічники української позиції, прибічники вирішення гуманітарних проблем на тих територіях, українських проблем. Але якщо це використовується для того, аби Зеленський відчитався перед виборцями, що він переймається поверненням українських територій, або використовується Використовується для того, аби подражнити в черговий раз, наприклад, нашого північного сусіда, а це читається зрозуміло, що тоді ні Меркель не приїде, ні представники Франції, ні представники е Німеччини, ні там перепрошую Америки там чи чи, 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 чи хтось притомний взагалі. Бо ну навіщо? Навіщо це їм? Навіщо їм ці скандали, навіщо конфлікти? Ніхто не хоче в політиці бути і відчувати себе, як ніби його використовують. Ну, кстати, о китках. Вы знаете, что 23 августа объявлено итоговым календарным днем завершения строительства Северного потока 2, 24 августа, 30 лет украинской тридцять эти события как-то связаны между собой? Как вы считаете? Символизм. Символизм. Ну, мы про це говорили. Що ну, це символізм? Дивіться, весь світ просто сміється над цими потугами. Тільки тут всередині України ще якась невелика частина українців вважає, що... Ну, ніби як ми рухаємося, ми рухаємося в вірному напрямку, когось ми дразнимо, когось ми не дразнимо. Але навіть та частина, яка а це переважні більшість молоді люди, які взагалі ну не свідомі в політиці, чи не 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 зрозуміло, чи взагалі підуть на вибори, ось ця частина українців, не зважаючи на те, що як то кажуть, поки що в рожевих окулярах тихенько купує собі квиточки, приглядає собі країни для того, аби емігрувати, для того аби навчатися десь за кордоном, тому що тут здобути освіту зовсім скоро при такій політиці якісного освіту буде неможливо. Ще зараз ми маємо там кілька десятків, скажу так: кілька десятків вузів, які дають конкурентну освіту, але ну. Ще трошки наші друзі з фонду відродження, які зараз там переймаються міжнародного валютного фонду з закриттям українських вузів. Вони це питання вирішать, вирішать тому що ну дивіться, навіть і українська політика в цьому напрямку, наприклад, так, в освітянській сфері, давайте відверто казати, доцент за 9 тисяч гривень, який себе поважає, викладати не буде. людина, яка компетентна в тій чи іншій галузі, хто залишиться викладати? рівно ті самі, хто залишиться вчитися тут, тому всі дивляться за кордон. Я доволі часто відвідую форуми, які в нас проводяться тут в Києві, проводяться форуми освітянські, знаєте, величезно. З кожним роком все більша і більша кількість дітей дивляться за можливість навчання в Польщі, навіть вже Польща не цікава. Є. Польща, там, Чехія не цікаво. Німеччина, Голландія, Британія, Канада, Америка. Ну, хоча там. Ціна на освіту зовсім менше, але там перспективи, там можливість яким чином себе знайти. і реалізувати. Я можу сказать, що в європейських усіх заведениях і вообще существує така практика, в том числе Великобританії, якщо студент очень э, прилежно относится к учебі і и делает и показывает определенные успіхи, то даже мінімизируется. То есть они заинтересованы в том, чтобы их стране. Ну але для початку потрібно розраховувати на свої сили. Послушайте. Якщо ми, наприклад, говоримо про навчання. В Голландії то це від 10 тисяч євро. Якщо ми говоримо про Британію, то це від 20 тисяч євро. Якщо говоримо Канада, Сполучені Штати 30-40 і далі. Ну тобто, ти маєш розраховувати такі країни, як Польща, Чехія, ближні наші, ну це взагалі це ті правда. Ми теряємо мозги, ми теряємо робочі руки. Немножко позже будемо говорити про безработиця і соответственно ситуація з трудоустройством за границею, де, в общем-то дуже багато українців. то, в общем-то, вони не можуть найти себе здесь. Ну я все таки осіверному потоці 2. наскільки я понимаю, сейчас. Активно аналитики говорят о том, что Зеленский в таком сейчас состоянии, что он будет вынужден, несмотря на свои заявления противоречия, противоречии, выполнять минские договоренности, даже только лишь по той причине, чтобы оставить какой-то жирный кусок транзита. Як ви читаєте эти зв'язані вещи між собою? Я, я знаєте, я повторю ще раз, я вже перестав десь як півроку прогнозувати Зеленського, тому що прогнозувати неможливо, це не пов'язано з логікою, воно не пояснюється нічим його кроки. Давайте з логічної точки зору поясню, зеленського не іншого виходу аніж а, імплементувати формулу Штанмаера і до этого он дня не зробив Більше того. Я пам'ятаю, он підписав Паріжське ком'юніке і через несколько. Неделю в Давосе выступал перед определенной непонятной мне публикой, там было очень мало людей, где говорил, что это невозможно имплементировать формулу Штанмайера, принять определенные законы изменения, чтобы выполнить Минский договор. вот невозможно. А коммюнике подписал. Ну вот, но невозможно. Давайте так, давайте про цифры скажем. Пивничный поток его потужность 55 миллиардов кубометров газа на рик. За минулы рик мы ми транспортировали 55 миллиардов кубометров. Тобто, от вам ще один символізм. Якщо Зеленський, знаєте, а в загальній кількості Європа здається в минулому році затребувала 195 мільярдів. 195 мільярдів спокійно, з урахуванням включення північного потоку, 2 може пройти без української труби через північний потік, 1 північний потік, 2 турецький, блакитний і ось Балканський через п'ять потоків без України. 55 на 55 замінили, і все наша труба залишилася для Зеленського. Нехай він е, щось там що завгодно. Но, в общем, ми стали з трубою, і ми розуміваю. можемо залишитися з трубою. трубою. Вони з вони знають. Поки, поки що, знаєте, так годують нас райдужними е, такими сподіваннями на те, що в нас підписаний контракт з Російською Федерацією. Так, підписаний контракт з Російською Федерацією, е, але ніхто не змусить Російську Федерацію транспортувати. Газ через Україну, якщо, наприклад, ми не забезпечимо безпеку цієї газотранспортної системи. Ну, а це проблема для воюючої країни. У нас літаки падають. Е, перепрошую, в тому числі і диверсії на нефтепроводах существують. Тому, тому, знаєте, тому ось ці їхні казочки, але наша влада працює по принципу, поки півень не клюне, знаєте, там чи як жарений півень не клюне, чоловік не перехреститься, поки грім не гряне, щось, щось в такому форматі. Вони не розглядають ніякі можливості варіантів Б, С, планів вони тільки про них говорять. Но... Меня очень интересует, почему Кулеба и ему подобное позволяют себе говорить, что не все потеряно, мол, еще есть возможности повлиять, чтобы там, Америка приняла какие-то там я не знаю, процессы, связанные с санкциями относительно Северного потока. 2 это выглядит тоже как-то неубедительно и странно. И остальные чиновники они говорят в этом русле. Що це відбувається? Как это можна пояснити? Ну це знаєте, спочатку це виглядало странно. Зараз це вже виглядає смішно, але смішно не для них. Вони говорять це для того, щоб не виглядати просто бовдурами і дурнями. Хоча такими виглядають для людей, які знають, які компетентні. Ми цю казку чули з вами вже не один рік. Uh, і я впевнений в тому, що 24-го, коли запуститься північний потік, потік-2», деякі будуть говорити це ще нічого не вирішено. 25-го побачите, може бути зупинка. Ні, 26-го. ось вони зараз розпочинають нам гратися uh, про візит. Ось цей так званий візит Зеленського в Сполучені Штати. що не вони... okay. вот, Кстати, міністр настранних дел України неоднократно говорив, що розговор буде між Зеленським і Байденом на повошених тонах. І в такому от руслі, що ми там будемо требувати? Дивіться, я за чому там буде Я схиляюсь до того, що скоріш за все цього візиту не буде. Мені чомусь здається, ми Вже... Ми знаємо, його перенесли з 30-го на 31 перше. Чому перенесли? Тому що нібито Зеленський планує там кілька зустрічей ще до зустрічі з Байденом. Ну слухайте, по перше, я не знаю, як це вписується взагалі в. Ти в туристичну поїздку поїхав, чи куди ти поїхав? Чи на зустріч з президентом Сполучених Штатів, де тебе запросили на офіційний візит? Ну, от його зустріч і його візит взагалі може там закінчитися візитами і зустрічами там з маском і з ким він там взагалі запланував. Зрозуміло, що американці не зацікавлені. американська адміністрація не зацікавлена в тому, щоб Зеленський зустрічався з сенаторами. Бо всередині американської влади є теж люди, котрі ну не зовсім за. Те, щоб був запущений північний потік, точніше скажу так, вони не зацікавлені в тому, щоб нинішня адміністрація саме в той спосіб, в який вона пояснила необхідність запуску північного потоку, взагалі його пояснювала. Бо нагадаю, Байден що сказав, чому Байден дозволив і погодився на запуск північного потоку, тому що він фактично добудований, тому що це не моя проблема, це проблема адміністрації Трампа. Ну і зрозуміло, що республіканці тут возбуділися. І ну як на них камінь в їх огород, по великому рахунку? За моєю інформацією, я думаю, ви теж це чули. Трамп, здається, розглядає можливість повторного балотування знову там через певний час. Ну йому це не вигідно. Тому вони будуть в політичній площині намагатися хитати, хитати лодку цю. Але де тут Україна? Чи ми тут інструмент, чи ми об'єкт, чи ми суб'єкт? Ми знову ну не а ведемо... якщо зеленського поставить Байден перед фактом виповняє договорівності, які були настягнути. Навіщо? навіщо мені здається? Навіщо Зеленському Путіна. ставити? Навіщо Байдену ставити його перед фактом? Достатньо буде того, що він просто з ним не проведе зустріч. Ось цього буде достатньо. Ну ось і все. Зрештою, вже і так відтягнули можливість зустрічі після того, як буде запущений північний потік. Про що ще говорити, Вова, Вова, зупинити північний потік, так він запущений. Ну, тобто ось такий факт. В общем, сплошні факапи. Давайте повернемося до своєї політики. На самом деле, чесно говоря, мене теж беспокоит, як правительство реалізує свої ініціативи. Ми говорили об епохі бідності, яка продовжується, хоча Володимир Влад... Олександрович вважає інакше. Но все-таки встречать 30-ю годовщину независимости с, будем говорить, там, с тремя четвертями украинского народа, это как бы не камельфо. Или это природный процесс. Люди поехали, заработают, вернутся, себя реализуют. Знаете, я последнее время стал наблюдать и созерцать такие картины, когда люди уже едут туда с семьями, чтобы ассимилироваться, остаться, как-то зацепиться и не связывать свои перспективы с Украиной в дальнейшем. Ну, у меня есть много знакомых, даже мои родители, которые тоже в свое время просто человек выехал, Прижився там, спробував повернувся сюди, спробував тут яким чином розгорнути бізнес, зрозумів, що перспектив нуль майбутнього нуль. Знаєте, люди ж їдуть не тільки тому, що фінансові питання, люди не. Виключно через фінансові, а через перспективу цієї країни люди не відчувають тут себе захищеними. Тут же безпековий гарант. Люди не відчувають і не бачать перспектив розвитку цієї держави. Люди не готові пов'язувати себе з тим, особливо ті, у яких є діти, з тим, що вони не розуміють, яке воно буде майбутнє в його дітей. Зрештою, чи це буде Україна, чи це буде не Україна, чи це буде частина якоїсь іншої держави, чи це просто буде якась колонія, чиясь як воно зараз є. Тому так зрозуміло. Друга хвиля. Друга хвиля це коли е, люди забирають сім'ї, а Вже коли забрали сім'ї, це вже знаєте, ми можемо про них забути. Ось вони дуже швидко. Плюс українців є така е, дуже притаманна, е, з одного боку гарна, з іншого боку, можливо, ну не зовсім для державотворення риса. Ми дуже легко асимілюємося. Ми асимілюємося в будь-якому середовищі, і чим ворожіше воно для нас, тим швидше ми там приживаємося. Ну такі ми. Це наша історія, така наша специфіка в Канаді, в Аргентині, в Бразилії, в Польщі, в Німеччині, в Норвегії, в Іспанії, в Португалії. Причому це відбувається так природньо, вивчаємо мову. Мій брат проживає в Канаді. Чим вирізняються українці, тим, що особливо четвертої хвилі міграції, тим, що Дуже швидко знаходять собі е, союзників, друзів серед представників колишніх радянських республік, е, вільно володіють кількома мовами, е, вільно спілкуються, готові братися за, робу, за любу роботу, е, трудолюбиві, порядні, чесні, е, ну і такі сімейні, хазійновиті. Ось українці за це люблять. Українці люблять кругом, окрім того, щоб українців любити в Україні. А те, що Зеленський обіцяв, що ми за кожного українця будемо боротися, щоб сюди повернути, заради чого? Заради чого сюди повертатися людям? Заради того, що дивиться ось це шоу, яке нам показують щодня. Ну я думаю, що знаєте, в країні, де точиться війна, де перепрошую, сьомий восьмий рік точиться війна. Ну зрештою, перспектив немає. Тому ця влада їх і не подарувала. Тому, тому так Ближайшу осінь. Я так розумію, будуть кадрові перестановки. Хто доволі твіти за ту негативну економічну ситуацію в країні. Я, честно говоря, не понимаю, почему это не происходит сейчас, но в любом случае, возможно, какие-то будут возмущения из обычных людей. То есть, я так понимаю, люди могут выходить на улицы, потому что это связано с тарифом, и это связано в общем, со всеми экономическими проблемами, которые нас окружают. Чем это она, по вашему мнению, может закончиться? И кто будет списан? Ну, ми знаємо, там є цілий список в кабінеті міністрів персон, міністрів, яких вони вже готують на відставку, яких вони оголошують. Знаєте, це взагалі така дика ситуація в країні. У нас я ніколи такого не пам'ятаю раніше до влади Зеленського, щоб перед тим як міністра відправити у відставку, називали його прізвище, або говорили ось кандидат на відставку. Mm. Ну слухайте, такого не було ні про Януковича, ні, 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 при навіть прости господи Петрова Олексійовичу Порошенко. Або звільняють, або не звільняють. Але ні, ця людина ніби як не справляється. І ще найдикіше, що після того, як людину відправляють відставку, ніхто ж нічого поганого про неї не говорить. Не пояснюють, чому. От нас відправили Степанова через те, що він не справився. Ні, ну нібито справився, ніби то все. Але можна було краще. Но Зеленский объяснил, сказал, что был очень сильный конфликт между Шмыгалем и, соответственно, Степановым. И это понятно, почему. Но с другой стороны, я, честно говоря, не понимаю, какой Владимир Александрович теоретически и практически имеет отношение к правительству. Он отвечает за свой круг вопросов, кроме того, что является гарантом наших с вами конституционных прав, а кабинетом министром занимается Верховный Совет. Ну, Ще, е перевернулось, да, ну, бачите, в нас ж за розпорядженням президента тарифи зменшуються. Ну, тобто це ж легко відбувається. У нас все, що добре, це президент, все, що погане, це Кабінет міністрів. Все, що погане, це міністр, наприклад, там в медицині, це був пан Степанов, зараз буде е Ляшко. Це що погане зараз, якщо, не дай Бог, провалять вони якимось чином ось цей парад або якусь ситуацію там в військовій частині, буде, піде в відставку міністр. В будь-якому іншому будь-якому іншому напрямку те саме відбуватиметься. Зрозуміло, що там в медійному секторі зараз теж буде чистка. Відповідно, ось міністр культури там та всього іншого теж готується на вихід. Це такі, знаєте, малі відставки урядів. Хоча, по великому рахунку, питання про повну відставку уряду вже на часі, вже давно на часі. Але будемо дивитися, яким чином вони будуть рухати. Тому що змінюючи уряд або відставляючи уряд, потрібно мати людей, яких ставити знову на це місце. люди, які мають ну, якісь ім'я принаймні, або якусь позицію в суспільстві, не всі готові йти в цей уряд. Інше питання, якби це був коаліційний уряд, Інше питання, якби це був уряд якоїсь національної там, згоди. Тут питання Ну, це нікому не потрібно. Зараз потрібно лояльні для президента людей, щоб спокійний. для того, щоб забезпечити переобрання на новий термін з одного боку. Я так розумію, що тема одного одне каденції как була бы, в небытию, да, не за, за, про неї забули. Может быть, эта агрессия, которую проявляет Зеленский по отношению к своим оппонентам, она связана с инстинктом самосохранения в политической системе координат. Кстати, об этом. Вот вы вспоминали Виктора Владимировича Медведчука. Он как раз сейчас находится под серьезным прессингом власти. Притом этот прессинг происходит, как говорят аналитики, в абсолютно незаконный способ. Но это тема отдельная. Я тоже но, так считаю. Да, но в это время он как бы пишет письма, открытые письма и говорит о том, вот один из сегментов или одна из граней, да, он там и об экономике обращался, и, соответственно, о разных направлениях внешней политики, но он говорил о гуманитарной сфере, о тотальной украинизации. И вы знаете вопрос, который меня зацепил, он там очень правильно задал вопрос, а неужели только те, кто говорит на украинском языке, выборивали украинскую незалежность? Ми поліетнічне государство, у нас кількість, количество етносин національностей, Всі люди представители тих етноси національність за незалежність України своєму проводили определенные и движения. Почему такое однобокое отношение? И с чем это связано? Дивіться, ви сказали, що ми поліетнічна нація, так Але це ми з вами розуміємо, що ми поліетнічна нація, тому що ми реально бачимо картину. Влада стверджує про те, що ми моноетнічна нація. І політика, яка реалізовується в Україні, це політика, направлена на реалізацію моноетнічної нації. Що таке моноетнічна нація в класичних європейських поняттях? Це коли більше 80% населення представники одного етносу. Ну це ж не так. Але як ми можемо з вами це перевірити через перепис населення? Але він у нас не проводиться. Ось в чому питання. Це перепис населення ставив би всі крапки надії. Це, знаєте, це навіть питання перезаснування української держави по великому рахунку. Тому що скільки в нас взагалі людей користуються в побуті російською мовою, українською мовою, іншими мовами, скільки людей себе ототожнюють з тим етносом чи з іншим етносом? В нас будується Україна за принципом моноетнічної, монорелігійної. Причому не найбільшої конфесії, а якоїсь окремої окремішної конфесії за попередника будувалося нації. Це по факту, в разі, коли ми намагаємося на поліетнічну націю надягнути ось цей кальку моноетнічної, це по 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 факту диктатура однієї частини населення над всім повністю населенням України. Так, це несправедливо. Нічого спільного з справедливістю це немає. Це можливість навпаки розколоти українське суспільство, дати можливість одному, одній частині домінувати над іншою і замість, ну, банально, замість того, аби дати їй фінансові преференції, добробут, нормальний рівень життя, дають просто можливість печерного домінування за рахунок мови, релігії, героїв, якихось цінностей доволі часто хибних. Я коли я аналізую, наприклад, дописи деяких колег, які дозволяють собі зараз відкрито говорити, наприклад, про те, що радянський час це був час окупації. Ну, от, наприклад, от, от такі от речі: викривлення історії. До цього ми готувалися, до цього готували Україну. Я не даремно вам сказав, що вважаю, що період, коли Україна не туди звернула, це був період, коли до влади прийшов пан Ющенко. В дійсності так саме з того часу. Саме з 4-5 року, 2004-205 року, у нас почався крен в сторону героїзації. ОУНУПА, Хоча питання. От нещодавно, буквально кілька днів тому, на Вінниччині називати вулицю, вирішили е, ім'ям людини, яка, навіть не буду говорити в цій студії, ім'ям людини, яка приймала участь в розстрілі рівненського гетто. Людина, яка визнана, перепрошую, вбивцею, людина, яка е, в всьому світі. Це злочин величезний, вулицю в місті, в обласному центрі, хочуть назвати його ім'ям. Проводяться заходи. В цьому заході приймає участь інститут національної пам'яті, взагалі екстремістська організація, яка в принципі при нормальній владі мала би бути заборонена. Тора фінансується з госбюджету. От уявіть собі: ось, ось це показник політики, коли, коли закриваються школи, наприклад, і. Ну, у нас ж не тільки дивіться, у нас ж не тільки принцип по відношенню до всіх мов. У нас виключно до однієї мови, до російської мови, якою користується. Ну, наприклад, в Києві за мені так здається за моїм відчуттям відсотків 60-70 населення користується в побуті російською мовою. Ми білінгві, ну, двомовна, дво, двомовна як мінімум, нація. І в чем в цьому погано? величезні плюси для нас. Тому що, як не як, але російська мова це мова міжнародного спілкування. Ми маємо і знаємо її від народження. Кстати, хочу сказати, що перед тим, як стати президентом, Володимир Александрович Зеленський дуже критикував всі язикові проблеми, говорив, що все це нерозумно, потрібно все робити компромісно, А потом ситуація змінилася. я так розумію, що місце сидіння, оно как бы влияє на віровоззріння в цілому. Сергій, ми практично закінчуємо наше інтерв'ю. Я хотів би все-таки вас спросить. Я не буду говорити там і предлагать вам пожелати нашим телезрителям щось позитивне, концептуально на самом деле, як буде виглядати Україна в ближайше будущее после 24 августа. Ну, після 24 э, все так же серпня після? Після 24 серпня, знаєте, притомна частина українців повинна зрозуміти, що напускне і ось це святкове яке. Нам намагалися ніби як подарувати недолуга наша влада. Це нічого спільного з перспективами дійсно великої України немає. Україна може існувати як держава, яка має братерські дружні стосунки, економічні зі всіма нашими сусідами. Україна, котра має позаблоковий статус, це однозначно. Україна, де всередині не ущемляється жодна частина українського населення, де є свобода віросповідання, свобода політичних поглядів, свобода слова неухильна, де немає інституту президентства. Ну просто цей інститут має бути, перепрошую, знищений раз і назавжди. завжди. То есть, цей шостий має стати останній. Тобто е... Э, нинішня власть, нинішній президент його окруження. І перспективи України це абсолютно Я по не пов'язую. Ну, звичайно, дивіться, це ж шлях нікуди. Шлях узурпації влади однозначно і авторитар авторитарного режиму, причому не долуго причому перепрошую з мінімальним рівнем IQ, призведе виключно до того, що українське суспільство зірветься зсередини. Україна може бути виключно як парламентська республіка, максимально децентралізована з відданням на місця всіх необхідних повноважень, пов'язаних з героями, мовами іншими культурними такими частинами. З величезними фінансовими джерелами надходження на місцях центр центр це як то кажуть, колиска, яка повинна зібрати всі ті народи, всі ті етноси, які є в Україні. Бо в нас є загальний український так етнос, і в нас немає роботи направлено на побудову новітньої української політичної нації, яка об'єднувала би всіх. Ну. Абсолютно согласен с вами. Спасибо большое, Сергей. Сергей Годный, известный украинский политолог, был гостем нашего эфира и, соответственно, канала Дикий Лайф. Я очень благодарю вас, телезрители, за то, что вы подписываетесь на мой канал. Конечно, не хотелось бы так в сложно и непозитивно думать о будущем. Я все же верю в наши хорошие перспективы, даже если не с этой властью. Но я думаю, что важно задумываться. в день X, когда вы голосуете, кого вы избираете. Стойте. От этого зависит правила игры, по которым мы с вами живем. Всего хорошего и давайте будем верить в лучшее.